Конвертаційний центр з оборотом у 20 мільярдів гривень на рік викрили на Львівщині. Він, за інформацією СБУ, є одним із найбільших в Україні. Двоє львівських бізнесменів зареєстрували понад 70 фіктивних підприємств у кількох областях. Ділки надавали послуги компаніям реального сектору економіки, зокрема при виконанні робіт, наданні послуг та постачанні товарів за бюджетні кошти. Організатори забезпечували клієнтам мінімізацію податків, штучне завищення валових витрат, конвертацію коштів, документальне прикриття без товарних операцій, незаконне формування податкового кредиту та відшкодування ПДВ. Зловмисники також допомагали замовникам з відмиванням доходів, отриманих злочинним шляхом. За попередніми підрахунками експертів, лише за поточний рік зловмисники опрацювали майже 20 мільярдів гривень. За результатами понад 30 одночасних обшуків, правоохоронці виявили печатки фірмі з ознаками фіктивності, комп'ютерну техніку, готівку та інше майно на суму понад 60 мільйонів гривень. Також вилучено фінансово-господарську документацію та чорнову бухгалтерію, які доводять здійснення незаконної діяльності. Триває досудове розслідування.